мовчав Карл. Як він з такою вагою приземлився на парашуті, не переламавши ніг? До того ж, Гауф надто охочий до випивки, шнапс і пиво, він шанує більш за фюрера. Не перебільшуйте, Карле. До речі, ви можете поздоровити Гауфа. Надійшла телеграма зі штабу фронту, що йому присвоєно звання обер-лейтенанта. От біс величина, вилаявся Карл. Дозвольте мені бути вільним. Вийшовши із штабу, Карл від злості сплюнув. Завіщо цьому лайну надали чергове звання? Особисто він не клопотався про це. Другого дня польоти винищувачів не планувались. Наказано було зробити профілактичний огляд літаків, а льотчикам дали відпочинок. З нагоди присвоєння нового звання Адольф Гауф влаштував гулянку. Карл відмовився брати в ній участь, пославшись на нездоров'я. Винуватець торжества очманів раніше за гостей. Якщо у повсякденному житті Товстун Гауф був мішенню для дотипів своїх колег, то на цій вечірці він перетворився на справжнісінького козла відпущення. Ущипливі шпильки сипались на адресу новоспеченого обер-лейтенанта весь вечір. Ервін Штімерман, обнявши винуватця торжества за те місце, де у нормальних людей буває талія, підняв келих. «Прозвіт Адольфе, за твою зорю і другу пташку в петлицю! Зікхайль, зік!» Гауф перекинув чарку і шнапсом собі на коліна. «Налийте йому ще! Сьогодні варто за нього випити! Спробуйно вилізти з такою вагою з кабіни месера Шміта в повітрі!» «А його звідти як вітром видало, Гауф. Розкажи, як ти викидався?» «Досить про це. Поговоримо краще про Анні Хензель та її телефоністок. Вважаю, що під час стрибка треба віддати ручку ногою, бубонів Ганс Хенске. Тоді негативне перевантаження викидає тебе з кабіни, мов щеня». Карл фон Ріттен, тихо прочинивши двері, зайшов у прокурену кімнату. Він почув Ервіна, що базікав з приятелем про такі речі, про які краще було мовчати. «Я на власні очі бачив у Берліні в одній гестапівської суки абажур з людської шкіри. Якийсь в'язень концтабору поплатився життям за те, що у нього була надзвичайно гарна татуїровка. Ні-ні, Ервіне, той табірний номер пішов на абажур не через наколку», сказав тверезим голосом Адольф Гауф, «а за те, що він був ворогом Рейху. Годі базікати. Ти не на нацистському мітингу. Цивілізований канібал – це набагато паскудніша істота, ніж те дитя природи, що варить юшку з місіонера, не знявши з нього заношених шкарпеток». Карл зрозумів, що затіяна Ервіном розмова заходить дуже далеко. «Обер-лейтенант Штімерман, і ви, панове офіцери, прошу закінчити вечерю. Всім негайно на відпочинок. Обстановка змінилась. Назавтра намічено вильоти». «Бовдор!» розлючено сказав Карл Ервіну, коли вони залишились віч навіч. «Тебе колись повісять за твій довгий язик, щоб не базікав зайвого. Я сьогодні випадково дізнався, що Адольф Гауф – людина Гейдріха. Це підсадна качка з імперської служби безпеки. Будь з ним дуже обережний. І нікому жодного слова про це». Перший вересневий виліт міг бути останнім для Карла фон Ріттена. Вони вилетіли на вільне полювання у парі із Бютнером. Над лінією фронту у квадраті 45-62 ланка російських винищувачів. Висота 2500, передав по радіо офіцер наведення. «Рушаємо, полоскочимо нерви», сказав Карл введеному. Зайшовши з боку сонця, вони звалились на трійку і 16. Після раптової атаки фон Ріттена правий ведений задимів і почав розвертатись на свою територію. Але Бютнер довгою чергою підпалив його. І тут же сам потрапив під вогонь пари І-16, яких вони не помітили. Відтинаючи Бютнера від радянських винищувачів, Карл пішов у лобову атаку. Бочкоподібний силует фюзеляжа І-16 тріпотів синіватим полум'ям кулеметних трас. Снаряди Карла пролетіли мимо цілі. На виході із атаки він відвернув праворуч, але радянський літак продовжував довертати в той же бік, не бажаючи випускати його живим.
Удар літаків, що стрімко неслись назустріч один одному, був приголомшливо сильний, хоч вони зіткнулись тільки крилами. Карл на кілька секунд втратив свідомість, а коли вона почала повертатись, відчув, що падає. Напевно, від удару літак розвалився, і його викинуло із кабіни. Думки і рефлекси були загальмовані. Перший сигнал свідомості, який дійшов звідкись здалеку, стверджував, що він перебуває у вільному падінні і летить із свистом, розтинаючи повітря невагомим тілом. Другий сигнал, поданий інстинктом самозбереження, наказав йому знайти і висмикнути витяжне кільце парашута. Все усвідомлювалось тягуче повільно. Думки повзли, наче мухи, що потрапили на липучий папір. Почуття страху ще не з'явилось, мабуть, воно ще не сягнуло нервових клітин, загальмованих неймовірним перевантаженням, що зруйнувало його машину. І лише після того, як його струснув динамічний удар парашутного купола, що раптом розкрився, Карл цілком опритомнів і побачив, що метрів за 300 від нього на парашуті борсилась інша людина. Це був радянський льотчик, який марно тягнув за парашутні стропи, намагаючись ковзанням спрямувати політ на свою територію. Але було ясно, що він приземлиться на німецькій стороні. Через ковзання російський льотчик втратив висоту набагато раніше, ніж Карл, і приземлився перший. Не встиг він звільнитись від парашута, що накрив його своїм куполом, як на нього накинулось кілька солдатів у сіро-зелених мундирах. Карла на аеродром привіз всюди хід, люб'язно наданий командиром мотопіхотного полку, в розташування якого він опустився. Подивившись у дзеркало, Карл жахнувся. Білки його очей налилися кров'ю. Мабуть, у момент зіткнення стався крововилив. Переодягнувшись і опорядившись, він з'явився до командира авіагрупи, щоб доповісти про те, що трапилось. Келленберг у кабінеті був не один. Там були офіцер розвідки і перекладач, а за окремим столом, на якому лежала розстелена карта району польотів, сидів радянський льотчик у розірваній на плечі коверкотові гімнастерці. Карл одразу зрозумів, хто це. На голубих петлицях червоніло по три квадратики. «Старший лейтенант», – подумав Карл, але, побачивши на рукаві гімнастерки нашиту червону зірочку, поправився. Політрук. Білки очей льотчика, як і у Карла, були кривавого кольору. Отже, ми з ним відчули і пережили одне й те ж. І Карл відчув мимовільну симпатію до цього мужнього хлопця, який захищав своє небо, не шкодуючи життя. Політрук був молодий, блакитноокий, біляве волосся підстрижене під бокс. Правою рукою він притримував ліву, вивихнуту під час його полонення. «А він схожий на арійця більше, ніж ті, що допитують його», – подумав фон Ріттен. Келленберг запросив Карла сісти. Перекладач продовжував допит, перерваний його появою. «Пан підполковник вимагає показати на карті місце базування вашого полку та інших авіаційних частин, які ви знаєте». «На це питання я відповідати не буду», – твердо сказав політрук. «Хто командує вашим полком? Скільки в ньому літаків і скільки льотчиків?» – поцікавився Келленберг, пригладжуючи волосся помітно поріділе на тім'ї. «Повторюю, що відповідати на запитання, пов'язані із розголошенням військової таємниці, не буду». «Гаразд», – підвищив голос командир авіагрупи. «Перекладіть йому, що з ним будуть розмовляти в іншому місці, і не так люб'язно. Можете забирати його», – сказав Келленберг, звертаючись до офіцера розвідки. «До речі, запитайте полоненого, чи не хоче він побачити льотчика, з літаком якого він зіткнувся. А що мені на нього дивитись? Фашист він і є фашист». Політрук повернувся і, стипнувши зуби, щоб не застогнати від болю, важко ступив, припадаючи на пошкоджену під час стрибка ногу. «Так от вони які росіяни», – подумав Карл, дивлячись у спину полоненому, що прямував до виходу. Його образила байдужість російського льотчика і його слова, які переклав перекладач. «Що з ним зроблять, командире?» – запитав він у Келленберга, що курив сигарету квапливими затяжками. «Допитають, як слід, з тортурами, а потім розстріляють».
Та потім він сказав собі: «Не залишай в своєму серці співчуття. Такі будуть битись до кінця, якщо їх залишати живими, то ми ніколи не виграємо війни». Розділ сьомий. Наприкінці вересня капітан Рогачов, старший групи із 6 льотчиків, усе, що залишилося від їхнього авіаполку, прибув із своїм військом на аеродром у Броварах. Звідси їх мали направити на переформування кудись на схід. У цьому схудлому капітані з різкими складками біля губ і зморшками, що прорізались на чолі, важко було пізнати колишнього життєрадісного комеска, яким Андрій був всього 3 місяці тому. Надто важкими були випробування перших місяців війни. От вони вже за Дніпром, у Броварах. Хотілося вірити, що звідси почнеться новий етап життя, скрашений надією на те, що бойову техніку буде одержано, бо тільки в бойовому строю пілотів вони знайдуть своє справжнє місце, знайдуть упевненість у своїх силах, упевненість у своїй причетності до священної справи розгрому фашизму. Аеродром Бровари мав занедбаний вигляд. Пусте льотне поле було в багатьох місцях укрите рубцями засипаних вирву. В авіаційній комендатурі вони зустрілись ще з 3 такими самими бідолахами, які відбували на переформування. Але вони були сповнені оптимізму, бо вже одержали наказ про відкомандування в Саратовську область, де розташовувався запасний авіаційний полк. Невдовзі льотчики Рогачівської групи стали володарями таких самих наказів продовольчих та інших атестатів і навіть виданих на дорогу грошей. Тепер їм треба було дочекатися попутного авіатранспорту. Комендант аеропорту обіцяв влаштувати їх на літак ТБ-3, на яких підвозили з Уралу боєприпаси. 4 екіпажі ТБ-3 прийшли пізньої ночі. Мрячив дощ. Небо було затягнуте густими хмарами. З точки зору винищувачів погода була зовсім нельотна, і вони не сподівались, що хтось прилетить сьогодні. Але виявилось, що на цих 4-моторних тихоходах працювали досвідчені льотчики вищого класу. Виринувши із клубів імли, вони притерли своїх велетнів на скупо освітлений обмежених розмірів і рушили подрімати, доки триватимуть розвантажувально-вантажні роботи. Їм треба було до світанку, затемна, вилетіти із цього аеродрому, на який німці навідувались щодня. В темному, незатишному, мов печера фюзеляжі ТБ-3, наполовину забитому ящиками і мішками, знайшлося місце для безкінних сиріт. Посадили їх туди після тривалої лайки коменданта з командиром корабля та бортмеханіком. Після зльоту ТБ-3 розвернувся млинцем під хмарами над Дарницею і взяв курс на схід в густу, мов дьоготь, темряву. Позаду, за Дніпром, ще довго видно було хмари, підсвічені спалахами ракет і відблисками пожеж. Спочатку за целулоїдним віконцем, біля якого примостився Андрій, була непроглядна імла, а за Пирятином хмарність почала зменшуватися, і у віконце зазирнув повний місяць. Розмірений рокіт моторів заколисував. Влаштувалися хто як міг. Хто поклав голову на плече товариша, хто замість подушки використав мішок із вантажем. Льотчики поринули в сон. Щоб трохи і цей сон для пасажирів ТБ-3 перетворився б на вічний. Випадкова зустріч із нічним винищувачем ледве не закінчилася їхньою загибеллю. Причому події розгортались так стрімко, що пілоти, задрімавши, не встигли навіть злякатись. Звідкилясь знизу, виявивши силует ТБ-3 на тлі освітленого місяцем неба, їх атакував Мессершмітт 110. Стрільці по ньому відкрили ріденький оборонний вогонь із старих дегтярьовських кулеметів. Екіпаж Мессершмітта ігнорував цей вогонь, зосередивши всю свою увагу на маневрі виходу у зручне положення для атаки. Боячись проскочити тихохідну ціль, він збавив газ і, випустивши шасі і закрилки, спробував зрівняти швидкість. Але вона була занадто велика і стрімко несла Мессершмітт на ТБ-3. Намагаючись уникнути таранного удару, німецький льотчик дав напівприцільну чергу. Вогняні траси пронеслися на відстані метра від ілюмінатора, де сидів Андрій, і погасли в імлі пухкої хмарки, куди поспішав залетіти ТБ-3,
доки німець здійснював маневр для повторної атаки. «Скрадаємось уночі над своєю землею, мов злодії», – думав Андрій з гіркотою. «А фашисти розкошують. Ач куди занесло їх на полювання? Чому так сталося?» Ці питання, на які він не знаходив відповіді, мучили Рогачова всю дорогу. У перші дні перебування в ЗАП, в запасному авіаполку, льотчикам групи Рогачова здавалося, що вони потрапили у справжню божевільню. Сюди зібралось стільки безкінних випускників льотних шкіл і льотчиків, які вилікувались від поранень, що командування ЗАПу не знало, що з ними робити. Плутанини додавали десятки перелітаючих груп. Рогачовим та його групою льотчиків поки що ніхто не хотів займатися. У начальства було безліч проблем. Треба було ремонтувати житло, заготовляти на зиму продукти і паливо, розширювати льотну їдальню, в якій харчувались у три зміни. Однак і ці важливі справи були справами другорядними. Насамперед, треба було вибивати для ЗАПу та полків, що формувались на його базі, техніку з Саратовського заводу, який тепер замість комбайнів випускав літаки. Треба було діставати пальне, долаючи могутній опір фронтів, які вимагали це пальне негайно. А фронтів було чимало – Карельський, Північний, Ленінградський і Волховський, Північно-Західний, Калінінський, Західний, Південно-Західний, Південний і Кримський, нарешті були Закавказький і Далекосхідний фронти, де не гриміла артилерійська канонада, але з Йодержкордону були сконцентровані дивізії турецької і квантунської армій, готових виступити проти Радянського Союзу по першій команді. Перше, чого навчились рогачовці, це чекати. Чекати мовчки, стипивши зуби, коли настане їхня черга сідати за столи учбових класів. Чекати у довгих чергах, коли надійде твій час відвідати їдальню або помитись у лазні, мерзнути в нарядах і у холодних, незатишних казармах. Та поступово командуванню ЗАПу вдалося подолати організаційні труднощі. До зими у ЗАПу замість організаційного безладдя встановилась атмосфера ділових буднів. У грудні Андрій зі своїми льотчиками вже почав вивчати фронтовий винищувач «Яковлєв-1», який частіше називали просто «Яком». Винищувач з першого погляду викликав повагу. Гостроносий, стрімкий, він дуже відрізнявся від І-16, на якому Рогачов літав 5 років, пізнавши радість перемог і гіркоту поразок. А любов до Яка він відчув уже з першого польоту. Це була по-справжньому грізна машина з потужним мотором М-105. Як-1 відзначався чудовими пілотажними і тактично-технічними даними. Легко крутив віражі і вертикальні фігури. Був озброєний гарматою, що стріляла через втулку редуктора гвинта і 2 синхронними шкасами. А головне, на ньому діяло радіо, чого не було на перших радянських винищувачах. А наскільки Як-1 був простіший від ішачка на зльоті і при посадці, розбігався швидко, стійко, і не боявся перетягування ручки під час посадки, а чого була варта пневматична система прибирання шасі і керування закрилками, тепер льотчикові не треба було біля самої землі крутити патефон, вертіти на 43 оберти ручну лебідку. Тільки-но перевів кран керування вгору, і чуєш стукіт шасі, що вже склались. Та хіба сходу можна було розповісти про всі переваги Яка? Машина приховувала в собі ще багато чудових, невідомих Андрієві якостей, але щоб пізнати їх так, як музикант знає свій інструмент, треба було на ній по-справжньому попрацювати, політати по колу і в зону, постріляти по мішенях, покрутити фігури вищого пілотажу. І Рогачов та його товариші освоювали винищувача всю зиму, використовуючи рідкісні дні, коли не було низької хмарності і снігопадів. У березні, коли була завершена програма перепідготовки, Рогачову запропонували посаду штурмана винищувального полку. Рогачов охоче погодився. Невдовзі полк, командиром якого було призначено майора Лобанова,
від якого линув гострий запах емаліту, бензину, штучної шкіри і спиртово-гліцеринової суміші. В останніх числах березня, коли на злітній смузі з'явилися проталини, полк прилетів у Підмосков'я, де його включили у резерву головного командування. Розділ 8. В листопаді 41-го року навіть найтупоголовіші нації зрозуміли, що бліцкригу не вийшло. Хоча в Москві було оголошено стан облоги і подекуди німецькі танки вже підходили до передмість радянської столиці. Опір Червоної армії зростав з кожним днем. На захист Москви перекидались війська з інших фронтів і підтягувались свіжі сили з глибокого тилу. А коли почалось осіннє бездоріжжя, знесилений вермахт зовсім забуксував на місці. Обіцяного відпочинку у благодатних краях після завершення східної кампанії не було. Над німецькою армією нависла загроза суворої зимівлі. Ще не було морозів, а солдати жахливо мерзли в своєму літньому обмундируванні. Дощі й тумани надійно прикували німецьку авіацію до польових аеродромів. Розкислий ґрунт не давав можливості працювати навіть у ті дні, коли з-за хмар проглядало сонце. Спроба вирулити із стоянки на злітну смугу закінчилася для Карла фон Ріттена великим конфузом. Ледве рушивши з місця, його месершмітт загруз по маточний коліс у грязюці. Плавне збільшення газу до середніх обертів не змогло зрушити загрузлу машину. Коли ж він, розізлившись, довів оберти до повних, месершмітт клюнув носом і зачепив землю гвинтом. Карл вимкнув мотор, сплигнув із крила у болото і, оглянувши гвинт, якому він загнув роги, вилився і побрів у штаб навпростець, не обминаючи калюж. На півдорозі його зустрів посильний писар. «Гер Гауптман», – виструнчився він, – «вас запрошує до себе підполковник Келленберг». «Уже хтось доповів про поламку», – подумав Карл. Однак підполковник Келленберг прийняв його привітно. «Сідайте, Карле. У мене є для вас приємна новина. Слухаю, мій командире. Хто, крім вас, із загону ще не був у відпустці? Обер-лейтенант Штіммерман і лейтенанти Шмідт і Хенське. За довготривалим прогнозом гарної погоди скоро не буде. Нещодавно дзвонив командир ескадри. Він дозволив відпустки льотчикам, які ще ними не скористались. Тому залишайте замість себе обер-лейтенанта Закса, беріть льотчиків, які ще не побували на відпочинку, і можете виїжджати додому. Слухаюсь, гер підполковник. Дякую, це справді приємна новина. Уклін від мене Німеччині, сказав Келленберг, потискаючи йому руку. А він, мабуть, зараз нам заздрить, подумав Карл, віддаючи честь і повертаючись кругом. Будинок фон Ріттенів на Віттенбергплац справив враження нежилого. Баронеса Магда фон Ріттен останні півроку провела за межами Берліна. Налякана повітряними тривогами, вона воліла пережити смутні часи в селі, якнайдалі від виття сирен. Для цього став у пригоді їхній родовий маєток, який вони перед війною навідували досить рідко. Єва Марія, як знав Карл із листів матері, поїхала у Францію до Гуго. Вона, за порадою чоловіка, стала на службу у допоміжний жіночий корпус і тепер перебувала при штабі флюгерфюрера Франції, залишивши сина на виховання баронесі Магді. За будинком доглядав 60-річний дворецький Фрідріх, звільнений остаточно від військової служби. У цьому дуже складному ділі йому допомагала племінниця, кокетлива покоївка Грета. Карл у перший же вечір свого приїзду спробував запросити її до своєї спальні. Але бісів Фрідріх, зміркувавши, що до чого, все зіпсував, сердито вичитавши підлеглі йому покоївці. Мабуть, їхні родинні стосунки були дещо іншими, ніж то було сказано Карлові. Перша ніч під батьківським дахом минула спокійно, без тривожного виття сирен і гудіння моторів англійських літаків. Прокинувшись, Карл не став одягатись, а накинувши халат,
тинявся по кімнатах, насолоджуючись безділлям. Пробував додзвонитись, але її сім'я не поспішала вертатись із мирної Швейцарії, куди вони виїхали рік тому. На кухні розчервоніла біля плити Грета в стокатому фартусі, готувала сніданок під наглядом пильного дворецького Фрідріха. «Зараз усе буде готове, пане барон», – сяйнула рівними зубами Грета. В її очах і усмішці можна було прочитати радість, викликану приїздом молодого господаря. Певно, їй неабияк остогид побитий міллю і похмурий, мов пугач, дворецький, що набридав останніми крихтами свого кохання і надмірними ревнощами. Відіспавшись і відпочивши від дороги та російських вражень, Карл занудьгував. Йому набридли підозріливі погляди поважного дворецького і палкість пустого дівчиська покоївки. Він зрадів, почувши у телефонній трубці материн голос. «Я ледве додзвонилась до тебе», – поскаржилася баронеса Магда. «Весь час зайнята лінія. Ви не думаєте приїхати в Берлін?» «Ні, Карле, приїжджай краще ти до мене. Все одно у тебе знайомих в Берліні нікого не залишилось». «Я приїду сьогодні ж, якщо зможу добути бензин». Фрідріх, зрадівши, що молодий господар збирається від'їжджати, миттю дістав йому дві каністри пального. І коли він прийшов доповісти, що Opel заправлено, Карл якраз закінчив укладати дорожній чемоданчик. Думки його уже були там, у старовинному маєтку, який 7 століть тому заснував його далекий предок Ульріх фон Ріттен. Карл давненько не сидів за кермом і задоволено вів автомобіль. Чудова автострада, від яких одвик в Росії, давала можливість держати пристойну швидкість. Стрілка показчика танцювала біля цифри 100. Обабіч автостради миготіли містечка з черепичними дахами, над якими височили башточки і шпилі. На зміну добре доглянутим лісам, за пагорків вибігали фільварки, оточені фруктовими садками. В усьому відчувалися порядок і заможність. Відстань від Потсдама до Магдебурга він промчав за 1,5 години і звернув з автостради на шосе, що вело у напрямі Ошерслебена. Карл проїжджав через чистенькі, схожі одне на одне містечка, яких не торкнувся подих війни. Очі його, що стомились від видовищ зруйнованих міст та спопелілих сіл на сході, із задоволенням помічали і розквітлу герань на підвіконнях будинків, і пристойно вдягнутих перехожих, і дим діючих заводів та фабрик. Але коли Карл придивився уважніше, зрозумів, що від війни не сховається навіть у глибокому тилу. Про неї нагадували інваліди у військовій формі, що кульгали на милицях, і багато самотніх жінок, і показчики із великими написами «Бомбосховище», що досить часто траплялись. До Вернігероде під'їжджав надвечір. Мрячив дощ, небо, що не звільнилося від хмар, залишилося таким же похмурим і важким, як замок, що височив над містом. Це було пристанище духу чорного чинця та іншої погані, про яких розповідали старі легенди, що приваблювали сюди туристів з усієї Німеччини. «От у таку погоду легко повірити вигадкам тутешніх бюргерів», – думав Карл, в'їжджаючи на Вернігеродську ринкову площу, знамениту тим, що на ній у середні віки з диким голосінням і богохульством покінчили життя 32 чаклунки, запідозрені у спілкуванні з дияволом. За містом почалися гори, порослі віковічними платанами і ялинами. Ущелинами мчали наповнені дощовою водою бурхливі потоки, на які перетворилися дзвінкі струмки, що течуть тут в іншу пору року. І хоча за серпанком дощу не видно було гору Брокен, оспівану у спалених книжках Генріха Гейне, це вже був Гарц, єдиний і неповторний. Звернувши на вимощену булижником дорогу, Карл в'їхав у широку ущелину. Тут перед ним вимальовувались обриси рицарського замку, що височив на гребені невисокої гори.
Проїжджаючи по мосту, перекинутому через напівзасипаний рів, Карл тричі натиснув на клаксон, попереджаючи про свій приїзд. Звукові сигнали, відбившись багаторазовою луною, пішли гуляти по ущелині. Давно вже тут не сурмили мисливські роги сусідів-рицарів, що приїхали побавитись на знаменитому соколиному полюванні у маєтку фон Ріттенів. «Карле, хлопчику мій, ти став справжнім мужчиною», – сказала баронеса Магда, обіймаючи сина. «Ходімо швидше в дім. Я чекаю тебе від обіду». На щоці Карл відчув вологу, але не зрозумів, що це було – дощові краплі чи сльози радості. Баронеса посадовила сина у крісло біля каміна, а сама сіла навпроти. «А де мій племінник?» – поцікавився Карл. «Він уже спить», – відповіла мати і натиснула кнопку дзвінка. «Елен, приготуйте вечерю панові барону», – звеліла вона своїй камеристці. «Ну, розповідай, мій хлопчику, мені цікаво все, що пов'язане з твоїм життям». Баронеса жила на другому поверсі колишнього будинку пастора, віддавши перший поверх слугам та робітникам ферми. Там же була й дитяча кімната фон Еккарта-молодшого. Холодний і похмурий замок заполонили кажани. На горищі замку оселилась сімейка сичів, які глухо ухкали вночі, наганяючи тугу на мешканців садиби. «Завтра ж полізу на горище і перестріляю їх», – сказав Карл, наслухавшись криків нічних птахів. «Стогнуть, як на небіжчика». «Як ви, муті, терпите це сусідство?» «О, волію слухати крики сичів та пугачів, аніж сигнали повітряної тривоги. Тут у маєтку спокійно, а до сичів я звикла. Вони нікому не заподіяли лихого». Розділ 9. Виявляється, непроста справа відшукувати свою частину під час загального драпу на захід. Екс-відпускники Карл фон Ріттен і Ервін Штімерман, наче сліпі цуценята, довго тицялись носами в комендатури і штаби льотних частин, доки відшукали свою ескадру у Могильові. На Східному фронті діялось щось незрозуміле і досі небачене. Здавалося, що весь німецький порядок, який століттями культивували і котрим пишались їхні предки, розлетівся вщент під могутніми ударами наступаючих російських армій. І те, що радіо і газети підносили німецькому народові як еластичну оборону, вирівнювання лінії фронту, підступи російського генерала Мороза, як виявилось, було відступом, а то й просто безладною втечею. Розгромлені під Москвою армії групи «Центр» продовжували відкочуватись на захід, втрачаючи особовий склад, величезну кількість військової техніки та спорядження. Їхня авіагрупа також не уникла тяжких втрат. Тепер вони базувались трохи на південь від Могильова, на 300 кілометрів далі на захід від того аеродрому, звідки їхали у відпустку. Цибатий Фізлершторх, поставлений на лижі, доставив їх на польовий аеродром, укочений неподалік від лісу, що підступав до околиць старовинного містечка з назвою, що важко було вимовити, Пропоїськ. Примітки. Шторх – лелека, легкий літак зв'язку. Пропоїськ – тепер такої назви на карті не знайти, за бойові подвиги його жителів під час Великої Вітчизняної війни, місто перейменовано на Славгород. Льотчик Фізлершторха не ризикнув летіти навпростець через величезний лісовий масив, побоюючись, що їхню тихохідну машину можуть підстрелити партизани, що кишіли у білоруських лісах. Тому зробили великий гак. Спочатку прямували уздовж залізниці на Жлобин, яка охоронялася, а потім полетіли над безлісою місцевістю, де німці почували себе набагато впевненіше. На стоянці авіагрупи льотчики побачили всього 6 розчохлених месершмітів, укритих товстим шаром інею. Це було все, що залишилося від літакового парку авіагрупи. Від такого видовища стало тоскно. Розмова з підполковником Келленбергом, якому вони доповіли про своє прибуття, завдала їм ще більшого суму. Тепер командир авіагрупи командував лише неповним загоном.
До того ж, машини, які чудом вдалося вивезти з-під самого носа росіян, нічим було обслуговувати. Засоби запуску, підігріву, бензозаправники та інші спецмашини з більшою частиною наземного персоналу авіагрупи захопили кавалеристи корпусу генерала Доватора, що здійснював рейд по німецьких тилах. Радянські козаки взяли в полон і обрали лейтенанта Закса, що не встиг добігти до літака з важким чемоданом награбованих коштовностей. Доля обер-лейтенанта не викликала сумніву ні в кого, росіяни, напевно, його розстріляли за мародерство. Втім, ні в Карла, ні в Ервіна загибель фронтового товариша не викликала жалю. По суті, це був справжній карний злочинець у льотній формі. Карла і Ервіна розмістили у чистенькій світлиці рубленого будиночка. Фельдфебель, що виконував обов'язки квартирмейстера, виселив хазяйку з двома дітьми в маленький передпокій з кухонькою. Хлопчики з-під лоба поглядали на непроханих гостей. Вони ще до війни знали значення слова «фашист» і не чекали від своїх постояльців нічого хорошого. Вночі льотчики прокинулися від вибухів і недалекої стрілянини. Крізь шпарини віконниць у світлицю пробивались відблиски пожежі. Карл і Ервін хутко одяглись і, приготувавши пістолети, вийшли з будинку. Горіло у напрямі аеродрому. Спалахи полум'я освітлювали місцевість і осявали низькі хмари, які швидко гнав вітер. Звідти ж доносилася заливчаста тріскотня шмайсерів і солідна скоромовка кулеметів у шпандау. Ервін пощулився від пронизливого вітру і розсудливо сказав: «Нам краще повернутися в будинок. Що ми зробимо своїми пугачами, якщо нарвемося на партизанів?» Не роздягаючись і не засвічуючи лампи, вони просиділи до світанку, тримаючи пістолети напоготові. Їм здавалося, що то-то двері постукають і по-російському скажуть: «Ну, виходь на двір». Вранці дізнались про наслідки партизанського нальоту. Вартових було безшумно знято. Всі шість месершмітів, підірваних туловими шашками, перетворилися на купи горілого оплилого металу, що вмерз у лід із сталого снігу. Стрілянина, яку щинила варта, була марною. Партизани на той час зникли, лишивши на твердому насті ледь помітні сліди, що вели у напрямку лісу. Незабаром авіагрупу підполковника Келлен, що лишилося зовсім без літаків, було відправлено в тил на переформування. Від колись грізної винищувальної частини залишився тільки номер та десятка-півтора льотчиків. Ю-52, здійнявши снігову заметіль, злетів із погано розчищеного аеродрому і взяв курс на південний захід. Унизу ледь виднілось засипане снігом білоруське містечко Пропойськ із напівголодними жителями, а під крилом пропливали похмурі лісові масиви. Звідти на них дивилися недобрі очі партизанів, які шкодували, що нічим чесанути по цій тримоторній потворі. Радість з приводу того, що авіагрупа буде формуватись у Відні, швидко змінилась розчаруванням. Мрії про те, як вони розважатимуться у красеній Відні з його чарівними жительками, розвіялися при зустрічі з дійсністю. Побенкетувати пощастило у новорічну ніч, та й то не у віденських ресторанах, а в офіцерському казино заводського аеродрому. Задоволені були тільки Келленберг та ще 2-3 офіцери, до яких приїхали викликані із Німеччини дружини. У Відні вони знову зіткнулись із залізною дисципліною і милим серцю німецьким порядком, пунктуальністю, чіткістю, діловитістю. Через 3 дні після прильоту Келленберга його авіагрупу було укомплектовано людьми за штатним складом, а на стоянці заводського аеродрому їх чекали 36 месершмітів 109, яких уже облітали заводські льотчики. Літаки були камуфльовані у незвичний жовто-бурий колір. За кожним літаком було закріплено механіка, призначеного в авіагрупу. «Навіщо їх так розмалювали?» – здивувався Руді Шмідт, подумки вибираючи собі машину. «Помилково», – серйозно відповів Ервін. «Треба було пофарбувати всього один екземпляр для тебе, адже ти давно збирався в Африку допомагати Мусоліні, але в заявці щось наплутали і пофарбували всю партію у південний варіант камуфляжу. Питання з укомплектуванням авіа
Звичайно, Келленберг не думав, що йому пришлють у групу два десятки асів, але те, що йому підкинули з учбового центру 18-річних юнаків, які не нюхали пороху, вивело його з рівноваги. Він навіть їздив у штаб 4-го повітряного флоту, щоб звідти по телеграфу поскаржитись фельдмаршалові Мільху. Мільх його заспокоїв, пообіцявши, що після формування їх направлять не в Росію, а на інший театр воєнних дій. Руді Шмідт, зазирнувши у льотні характеристики нових підлеглих, почав лихословити на весь штаб, не соромлячись присутності старших. «Я можу терпіти ерзац тютюн, ерзац каву, ерзац шлюху, якщо такі бувають, але ерзац пілот – це вельми непристойна річ. Вони у нас розіб'ються самі у першому ж бою без всяких дій з боку ворога. У порівнянні з ними навіть Адольф Гауф видався б орлом». «Не забувай, Руді, тепер війна. Треба ж витрати, поповнювати». «Так, але я з більшим нальотом цілий рік тренувався в авіагрупі, перш ніж мене кинули у бій». «А що ми робитимемо з ними в Росії?» – заспокоївся Руді. «Командир сказав сьогодні, що нашу авіагрупу на схід не пошлють». «А куди ж?» – одразу змінив тон обер-лейтенант. «Ну, за всіма ознаками, на Середземноморський театр. Там вони у нас і злітаються. Справді, в Росії з такими орлами воювати скрутнувато». Тренували молодь щодня, відпрацьовували групову злітаність. Переліт у новий район бойових дій було призначено після Різдва. У день перебазування погода випала як на замовлення. Тут у Відень-Трієст було малохмарно. Перелітали у складі загонів. Кожний загін лідерував бомбардувальник Ю-88. Наземний персонал і технічне майно везли військово-транспортні літаки. Першим злетів загін, де ведучим групи був підполковник Келленберг. Загін фон Ріттена стартував другим. Злетівши, Карл пристроївся до Ю-88 і, збавивши газ, став чекати решту льотчиків групи. Бомбардувальник летів уздовж залізниці Відень-Грац. За чверть години літаки групи були у зборі. Праворуч і прямо по курсу швидко виростало громаддя альпійських гір, порослих лісом. Наявність лідера, що вів їх по маршруту, як поводир водить сліпих, не пригасило бажання Карла стежити за орієнтуванням. Він знав, що в Африці над пустелею їм як ніколи знадобляться навички в аеронавігації, а їх треба постійно підтримувати. Цього дня їм пощастило долетіти до Ліворно італійської авіабази на Лігурійському морі. Прямували навпростець через Венеціанську затоку, і молоді льотчики набули невеликого досвіду польоту над морем. Наступного дня вони вилетіли на Неаполь. Маршрут тягнувся вздовж узбережжя. Приблизно на середині маршруту під ними пропливло вічне місто Рим. Карлові доводилось бувати у ньому в далекому дитинстві, але він одразу ж пізнав з повітря величезну чашу Колізею і замок Святого Ангела, мавзолей імператора Андріана, що височив над мостом через Тібр. Особливо добре видно було ансамбль собору Святого Петра. Дивне почуття охопило Карла. Його потягнуло туди вниз. Захотілося пройти по вулицях, де нове сусідило з древнім. «Якщо залишусь живий, – загадав він, – неодмінно знову побуваю в Римі. Чого б це мені не коштувало?» Пального залишалося зовсім небагато, коли спереду показався Везувій. Вулкан розчарував Карла. Він, як виявилось, був досить невисокою гіркою. Будь-яка вершина в Альпах ледве чи не удвічі, втричі переважала його по висоті. На аеродромі в Неаполі швиденько заправились і знову, не гаючи часу, сіли в кабіни. У Катанію, авіабазу, розташовану на сході Сицилії, йшли вздовж носка італійського чобота. Непомітно перенеслися через Месінську протоку і опинилися над висушеним сонцем гористим островом. Коли загін фон Ріттена здійснив посадку, погода почала псуватись. Небо заволокло щільною хмарністю. Метеорологи вручили Келленбергу штормове попередження. Наближався фронт оклюзії. Посилення вітру до 18 метрів на секунду, опади з погіршенням видимості близько до кілометра. За всіма правилами, треба було повертати третю групу або саджати на запасний аеродром.
але вони вже підходили до Месіни, та й бензину залишалося тільки до Катанії. «Дайте можливість першими зробити посадку молодим льотчикам», – передав по радіо Келленберг. Група, ведена лідером, вийшла на аеродром і здійснила розпуск, коли пішов дощ. Три молодих пілоти сіли до того, як дощ перейшов у зливу, решта не потрапили на смугу, заходили на друге коло. В цей день авіагрупа втратила перший літак. Молодий льотчик не зміг зайти на посадку, і після третьої спроби на літаку зупинився мотор через брак бензину. Горбата місцевість не давала можливості сісти на фюзеляж, і льотчик махнув за борт з парашутом. Негода затиснула загін у Катанії надовго. Майже три доби льотчики авіагрупи слухали, як обложний дощ одноманітно тарабанив у вікна готелю. Всередині третього дня хмарність почала зменшуватись, в глубі вікна зазирнуло не по-зимовому тепле сонце, циклон змістився на північний схід, захопивши Балкани, Туреччину і Чорне море. Тепер загону почало пройти найважчий відрізок маршруту – перелетіти з Сицилії в Африку на лівійський аеродром Уілус. Складність виконання завдання була не тільки у великій дальності польоту, але й в тому, що на шляху знаходився непотоплюваний авіаносець англійців острів Мальта. Англійські винищувачі із Лавалетти могли зіпсувати обідню. Якщо із ними доведеться встряти у повітряний бій, то бензину не вистачить долетіти до узбережжя. А вода у Середземному морі, хоча й тепліша, ніж у Берлінському озері Хавель у червні місяці, але скупатись у ній нікому не хотілося. Фельдмаршал Кесельрінг, затверджуючи заявку на переліт, обіцяв допомогти. В період перельоту авіагрупи через море він вирішив виділити авіагрупу Ю-88, яка завдала б удару по Мальті. Тоді Харікейнам буде не до них. У Вілус прилетіли 34 МЄ-109. Ведений льотчика Тобіаса Зінгера, що летів, замикаючи групу, пропав безвісти. Трагедія сталася за лічені секунди. От він тільки що йшов трохи праворуч, глянув на нього на місці, подивився, скільки лишилось пального на час польоту, прикинув по карті відстань, знову глянув на веденого. Нема. Запитав по радіо. Мовчання. Виправдувався Зінгер. «Ми ще воювати не почали, а вже немає двох льотчиків», – пробурчав Келленберг, уважно вдивляючись в обличчя молодих льотчиків. Вони були похмурі. Кожен міг опинитись у становищі унтер-офіцера, що так несподівано зник. Їх тривожила невідомість причини загибелі молодого пілота. В чому справа? Несправність матчастини, ворожий винищувач або ще що-небудь інше, після того, як у німецькій авіапромисловості почали працювати іноземні робітники, кількість загадкових аварій різко збільшилась. «Природний відбір», – заспокоїв себе Келленберг, – «спишеться за рахунок бойових втрат». Командир авіагрупи, який тягнув лямку третьої війни, бачив стільки смертей, що думки про неї, якщо тільки вони не стосувалися особисто його, залишали Келленберга байдужим. Розділ 10. Підполковник Келленберг під'їхав до місця розташування льотного складу, але замість наметів побачив тільки вбиті кілки. Келленберга пересмикнуло. «Фельдфебелю, що ви тут, дідько, вас ухопив робили? Чому намети не встановлено?» «Я мушу вас покарати за погане виконання обов'язків начальника передової команди. Пробачте, гер, підполковник, але ми прибули за 2 години до вашого прильоту». «Тоді чого намети не стоять на місці?» «Солдатів захитало в повітрі, вони ще не оговтались. Що, захитало німецьких солдатів?» «Ану, вишикуйте мені їх, я їм пропишу ліки від повітряної хвороби». «Шикуюсь!» – гаркнув фельдфебель. «Струнко!» «Пане підполковник, за вашим підставити!» Підполковник пройшов уздовж строю, дивлячись на бліді обличчя безвусих молодиків 1924 року народження. «Не той солдат пішов», – подумав з прикрістю, згадуючи молодецьких кадровиків, із якими починав війну. «Солдати, фюрер послав нас сюди, в цю Богом забуту землю, для того, щоб допомогти нашим союзникам-італійцям».
Вам доведеться пройти через усе, через труднощі, через кров і смерть. Якщо ви розпустили слину від звичайного польоту над пустелею під час Болтанки, то це свідчить, що ви не стали справжніми воїнами-німцями. А ви повинні стати ними, належати до обраної раси. Келленберг декілька секунд постояв мовчки, похитуючись на носках і тримаючи руки за спиною. А зараз наказую начхати на всілякі емоції і слабування. Приступити до роботи. Розійдись. Келленберг поглянув на годинник. Фельдфебелю через годину доповісти про закінчення роботи. Отже, для льотчиків авіагрупи почалося життя в наметах, яке не можна було назвати приємним. У день брезент наметів сонце нагрівало так, що в них нічим було дихати. Ранком намети бували мокрі від роси, що випадало вночі. Постільна білизна, ковдри, обмундирування – все ставало вологим. Одягаючись уранці, вони клацали зубами від холоду. Прилетівши, льотчики кілька днів влаштовувались, обживались, вивчали район майбутніх дій. 21 січня 1942 року експедиційний корпус Ромеля несподівано для ворога прийшов у наступ. Авіагрупа Келленберга одержала завдання підтримувати наступ сухопутних військ штурмовими діями. Випалена сонцем плоска жовто-бура пустеля здавалося була безконечною. Тут, наче на морі кораблям, була скрізь дорога для танків і всюдиходів. І цілковита свобода аеродромного маневру для авіації. Рівних майданчиків, придатних для зльоту і посадки літаків, було навколо скільки завгодно. Проте замаскуватись, сховатись на голій, мов тім'я католицького ченця місцевості, було майже неможливо. Спочатку льотчики літали на штурмовку англійців у районі рубежу Еля, Гейла, Марада, а потім район бойових дій перемістився в піски Кіринаїки. Не зустрічаючи організованого опору англійців, війська Ромеля просувались із середньою швидкістю 40 кілометрів на добу. Мессершмітти з авіагрупи Келленберга гасали над пустелею, винюхуючи і атакуючи кожну ціль, що їм траплялось, будь-то колона автомашин, бронетранспортер чи окремий мотоцикл. Найбільше цілей траплялось на єдиному шосе, яке тяглося уздовж берега Середземного моря. Одного разу в авіагрупу прилетіли два месершміти із червоними коками і лопатями гвинтів. Примітка кок гвинта – металевий оптичник, який закриває механічну частину гвинта змінюваного кроку. Це було розфарбування сусідів. З літаків вийшли фельдмаршал Кесельрінг та його фаворит майор Марсель, ас, що відзначився у небі Бельгії, Франції, Англії. Командуючи частинами 2-го повітряного флоту, вирішив поговорити із льотним складом. Кесельрінг був ще не старий чоловік з худорлявим обличчям, на якому сяяла усмішка американського кіногероя. «Ну як, воюєте?» – поцікавився він. «Воюємо», – скромно відповів за всіх Келленберг. «Поки ворог не виявляє великої активності, продовжуйте штурмові дії і вільне полювання. А прикривати наземні війська будуть авіагрупи Марселя і Тогенбурга. Впорайтесь без них», – запитав він у Марселя. «Постараємось», – коротко відповів майор. Наприкінці бесіди Кесельрінг сказав, що буде особисто брати участь у бойових вильотах разом з льотчиками авіагрупи Марселя. «Чого йому не вистачає?» – дивувався Руді Шмідт. «Треба ж. Учинів Фейла самому лізти у бійку. Сидів би собі в Сицілії в штабі повітряного флоту. Тут він себе вважає в безпеці», – висловив припущення Ганс Хенске. «Зеніток майже нема. Харікейн слабкіший за месера, та защит у нього буде немолодий роззява, що тиліпається у тебе за хвостом, а сам Марсель. У нього вже майже сотня повітряних перемог. Єдиний німець-льотчик, нагороджений золотою італійською медаллю за хоробрість. З таким прикриттям літати можна.
«По-моєму, Марсель не дуже радий, що йому випала честь літати з фельдмаршалом», – сказав Ервін. «Трапиться щось із Кеселерінгом, то з нього шкуру здаруть на барабан». «Зате яка кар'єра чекає цього Марселя», – мрійливо мовив Руді. «Я б не відмовився опинитись на його місці. А ти попросись», – сказав Карл, – «якщо я не підходжу для тебе як ведучий». Через два дні Кеселерінга підбили у повітряному бою, але йому пощастило зробити вимушену посадку, а через тиждень йому довелося викинутись на парашуті з охопленого полум'ям Мессершмітта. Проте невдачі не вгамували запал фельдмаршала, і він знову ліз у бійку. Руді так коментував ці події. «Хороший винищувач, як боксер, буває максимум до 35, а потім треба шукати техніку трохи спокійнішу. Проти цієї істини не попреш. Фельдмаршал старуватий для повітряного бою. Навіть Марсель не зміг прикрити його». Одного разу, повертаючись із штурмовки, Карл почув голос Ервіна. «Командире, поглянь ліворуч. Бачиш, як макаронників духопелять?» Карл пошукав поглядом і побачив справжній собачий клубок. Групу фіатів, застарілих італійських біпланів із шасі, що не ховались, довбали вісімка харікейнів. Два фіати чадили на землі, а сім, які залишились у повітрі, крутилися майже на місці, мов собаки, що кусали свого хвоста, намагаючись вийти з-під трас Кольт Браунінгів. Примітка. Кольт Браунінг – система кулеметів, що встановлені на англійських винищувачах. «Атакуємо?» – передав Карл. «Пального в обріз», – пробурчав Ервін. «Не дотягнемо до аеродрому через цих союзничків. Одна атака сходу», – заспокоїв його Карл, довертаючи групу на ціль. Набравши висоту, месершміти звалились на захоплених боєм харікейнів. В першій атаці вони збили трьох. Харікейни, залишивши італійців, вступили в бій із месершмітами. Фіати, як налякані гробці, кинулися навтьоки. За виручку союзників у бою Кеселерінг оголосив загонові фон Ріттена подяку. Після похвали фельдмаршала Кеселерінга прізвисько «Гончі пси» прилипло до всієї авіагрупи Келленберга. Келленберг не заперечував і наказав намалювати вищирені пащі на всіх літаках авіагрупи. Це було їхньою емблемою. Наприкінці січня «Гончі пси» познайомились із піщаною бурею Самумом, що пронеслася над аеродромом. Сонце зникло за хмарами піску і пилу. Пісок сік обличчя, скрипів на зубах. Від нього погано рятували льотні окуляри. Кабіни і фюзеляжі літаків забило піском і пилом. Вітер жував літаки, туго прив'язані до штопорів, укручених у землю. Старожили казали, що зимовий Самум – це не те. Цілковитий ефект від нього буває при 50-градусній спеці, коли пісок розпечений і пересохлі губи тріскаються до крові, а череп ледве не розколюється від головного болю. Слідом за бури наповзли чорні хмари, набухлі вологою, і вивергли на землю цілі водоспади. Льотчики вперше спостерігали подібне. «Щоб дихати в такому дощі, треба мати зябра», – пожартував Ервін, що не втратив почуття гумору. Тропічна злива за дві години вилила весь річний ліміт вологи, відпущений тутешньою нещедрою природою. По сухих річищах помчали селеві потоки, злітно-посадочна смуга і стоянки літаків перетворились на грузьке болото. Наступ припинився. «Годі, хлопчики», – сказав Келленберг, – «відпочинемо трохи. Тепер за тиждень аеродром не просохне». Але він помилився. Він ще погано знав африканське сонце. Через дві доби загуркотіла артилерія. Війська рушили вперед. Механіки, вибиваючись із сил, заходились біля літаків, готуючи їх до завтрашніх вильотів. 30 січня впав порт Бенгазі. Майже вся південноафриканська бригада, що захищала його, капітулювала. Розгорнувшись на схід, німецькі
вилетів у Німеччину, щоб вирішити ряд питань, які його цікавили особисто з Гітлером і Йодлем. Активність авіації воюючих сторін стала невисокою. Якось зайшовши до їдальні, Карл почув голос Келленберга. «Бароне, сідайте до мене. Дякую вам. Дякувати будеш пізніше». Перейшов на ти командир авіагрупи. «Думаю, – вів він далі, розрізаючи консервовану сосиску, – дати твоїм льотчикам 3 дні відпочинку. Можеш після сніданку брати штабний автобус і з'їздити у Бенгазі». Гончим псам ця новина припала до душі. Та й сам Карл, здичавілий у пісках Тріполітанії і Кіранаїки, був не від того, щоб скрасити життя якою-небудь розвагою. Автобус довго трясся по ґрунтових дорогах і старих караванних стежках. Поки добрались до Бенгазі, добряче наковтались пилу. «Ну і дороги!» – відплювався Ервін. «Тут нічого не змінилось за 1000 років з часів святого шейха Бенгазі». «Зате екзотика!» – втішав його Карл, сякаючись грязюкою в батистову хусточку. Південна частина Бенгазі, так зване Нове місто, до війни було забудоване будинками європейської архітектури. Але тепер більшість із них була зруйнована, а вулиці захаращені трофейними англійськими танками, бронетранспортерами і кістяками згорілих автомобілів. «Непогано попрацювали наші штуки», – захоплювався Руді Шмідт, клацаючи затвором лейки. «Дізнайся, де комендатура», – наказав шоферу фон Ріттен. Зупинились на безлюдній площі, оточеній зруйнованими і згорілими будинками. Льотчики вийшли з автобуса розім'яти ноги. Здавалося, що місто вимерло, що жителі назавжди залишили його. «Їдьмо далі», – розпорядився Карл. Вибравшись із руїн, автобус виїхав до морського порту. Акваторія його була пуста і позбавлена життя. Неподалік від пірса з води стирчали щогли і труби 2 затонулих пароплавів. Тут їх зупинив моторизований патруль польової жандармерії. Перевіривши документи, вказали дорогу до комендатури. Управління військового коменданта і казарми німецьких частин були розташовані в уцілілій Червого міста, прилеглій до старого Бенгазі. Квартали, заселені арабами, майже не потерпіли від бомбардувань. Ніби льотчики шкодували бомби, уникаючи кидати їх на убогі глинобитні халупи. Комендант розмістив пілотів в офіцерському готелі. Помившись і опорядившись, вони пішли оглядати місто. Цікавого у Бенгазі було небагато. Вузькі курні вулиці, високі глухі паркани, закутані в біле вбрання жінки, які ретельно ховали обличчя від сторонніх очей. Руді намагався заговорити з ними, але вони мовчки щезали у найближчих двориках. Забрели на галасливий базар, але купці, що завзято закликали покупців, відмовлялися продавати товари за окупаційні марки. Під високим скелястим мисом помітили піщаний пляж із кількома пальмами, що майже не давали затінку. Араби здивовано дивились, як німці весело хлюпались у прибережних хвилях. Хоч вода у морі була зовсім тепла, а повітря прогрівалось градусів до 30, купальний сезон в Бенгазі ще не розпочався. Хвилями до берега прибило роздутий труп у мундирі англійського солдата. На війні це справа звична, але купатись більше ніхто не захотів. Ервін запропонував оглянути старовинну мечеть Джаміль-Аль-Кебір. Більшість льотчиків погодилась. Однак Руді Шмідт із своїми веденими воліли пошукати яку-небудь турецьку кав'ярню. Перед заходом сонця, повертаючись у готель, льотчики почули чиїсь пронизливі крики і круту лайку по-німецькому. Це солдати військового патруля виштовхували прикладами постійних клієнтів з нічного клубу «Алібаба». Виявляється, Руді Шмідт, непозбавлений солдатської винахідливості, подбав про те, щоб перетворити найфешенебельніший вертеп у Бенгазі в заклад для німецьких льотчиків. «Заткнись!» – перервав Руді лемент власника «Алібаби», багатозначно поплескавши по кубурі Вальтера. «Не збіднієш від того, що твої красуні сьогодні пересплять з німцями. Хайль Гітлер!» – заволав він, побачивши своїх. «Заходьте, камаради!»
Зручно підклавши під боки гаптовані шовком атласні подушечки, льотчики вляглися на килимах, потягуючи тютюновий дим із булькаючих кальянів, поданих чорними слугами. Власне, калібаби, чи то перс, чи то турок, одягнутий у чорний фрак і червону феску, після збройного вторгнення німців у його заклад втратив і поважність, і солідність. Зараз він по-справжньому зрозумів, що з завойовниками жарти погані, і зі шкури пнувся, щоб догодити німецьким офіцерам. Щоправда, спочатку він пробував заявити, що в його закладі немає напоїв, заборонених Кораном. Та Руді це запевнення не збентежило. «Якщо немає в твоєму борделі, зганяй до сусіда, ну марш!» Гаркнув він на перса турка, величезний з червоними прожилками ніс якого, що вилискував сизими відтінками, красномовно свідчив, що хазяїн бреше. Хазяїн зник із пруткістю арабського скакуна, а невдовзі на розстелених скатертях з'явилися закуски, фрукти, охолоджений щербет, посудини із диявольським зіллям, знехтуваним Магометом. Під звуки флейт якихось незнайомих смичкових інструментів і дріб барабанів з закилами, що висів на стіні, вислизнула танцівниця. Густо насурмлені брови і вії не могли приховати її зовсім юного віку. Гнучкий стан зрілої жінки дивно поєднувався з юним обличчям грішного янгелятка. Перси її були заковані в позолочені металеві чаші, скріплені ланцюжком, але шальвари з прозорого газу майже не приховували таїнство прекрасного жіночого тіла. В кожному вигині її рук, кожному трепеті м'язів живота, що скорочувалися в такт журлі мелодії, було стільки хвилюючої хтивості, що її, здавалось, вистачило б на взвод білявих валькірій з батальйону зв'язку, що скрашували пілотам тяготи похідного життя. Танцівниць було кілька, але Карл милувався тільки тією, що мала обличчя грішного ангела. Втім, її танцями був зачарований не він один. Карл помітив вовчий блиск в очах усіх своїх псів. Навіть завжди стриманий Ервін сьогодні сидів як на голках. «Скільки коштує ця дівчина?» – спитав Карл у господаря, вказавши очима на танцівницю. «О-о-о-о!» – сказав протягом турок, блаженно примруживши випуклі очі. «Сеньора Лола, це дуже коштовний персик, солодкий і запашний!» Він прицмокнув губами. «Сеньора Лола бере тільки англійськими фунтами!» «Що?» – гаркнув Руді, що почув їхню розмову. Він ухопив господаря за борт фрака і так труснув, що в того звалилась феска, оголивши лису голову. «Ти, собачий сину, здається, об'ївся і шачого мозку?» – запитав Руді свистячим шепотом. «Скажеш спасибі, якщо ми заплатимо тобі хоча б окупаційними марками? Хочеш, я завтра випадково впущу фугаску на твій вертеп, га?» «Вибачте, Фенді, вибачте!» – низько уклонився господар, приховуючи за напівзаплющеними повіками очей пекучу ненависть до проклятих яурів, які господарювали в його закладі. «Доведеться змирити гординю», – переконував він себе, піднімаючи з підлоги феску, поки не одержав кулі, як ходжа Адіб, якого вчора застрелив п'яний фельдфебель. «Підійди сюди», – покликав Карл танцівницю, коли музика вщухла. Дзв'якнувши позолоченим ланцюжком, важко дихаючи, Лола сіла на килим поруч із фон Ріттеном. «Ти питимеш вино, дитино моя?» – спитав він її по-французькому. «Наливайте, гауптмане», – мовила сеньора Лола верхньосаксонською говіркою. «Із завтрашнього дня я вже не танцюю в цьому шантані». Карл здивовано свиснув. Екзотична гурія, викрадена із бедуїнських наметів, несподівано перетворилася у співвітчизницю із відомства адмірала Канаріса. Новоявлена мати Харі, вижлуктивши три чарки коньяку, пішла переодягатися. Карл був розчарований. Треба ж, як не повезло, прихитритись, відшукати в мусульманів.
Цього разу Карл одержав десятки у півтора листів і паку газет. В останньому номері «Фолькішер Беобахтер» він побачив портрет Ернста Удета і набрану жирним шрифтом замітку, обведену траурною облямівкою. Генерал-полковник Люфтваффе Ернст Удет загинув під час випробного польоту. Не стало його давнього кумира, якого Карл намагався наслідувати в усьому. Виходить, смерть не щадила навіть таких гросмейстерів льотної справи. Через кілька днів на стоянку літаків зарулив Ю-52. Серед його пасажирів був полковник Гуго фон Еккарт. Він видавався блідим, стомленим, дуже програвав поруч із Карлом, обличчя якого продубилося під африканським сонцем і вітром. Гуго був у них зовсім мало, тільки протягом того часу, що був на дозаправку літака пальним, але встиг під великим секретом повідати Карлові причини загибелі Удета. «Я їздив ховати Ернста», – розповів Гуго, димлячи сигаретою. «Адже ми були давніми приятелями. Ніхто не бачив його тіла, крім трунаря. Ховали, як завжди ховають льотчиків, у закритій труні. Пізніше довідався про справжню причину смерті Удета. Виявилось, Ернст застрелився. Його як людину, відповідальну за постачання Люфтваффе авіатехнікою, зробили козлом відпущення за всі наші гріхи і невдачі. І найбільше на нього наклепав Мільх. А ти знаєш, що він як перший заступник Герінга був ухожий до фюрера. А куди ж дивився рейхсмаршал? Чому він не захистив його? Герман спочатку пробував помирити їх, але марно. А потім Удет своєю смертю обілив і його в очах фюрера, кажуть, на письмовому столі Ернста. Знайшли лист Мільха, в якому він писав: офіційне звільнення Удета з його поста було б козирем у руках ворожої пропаганди, а отже недопустиме. З ряду військово-політичних причин ви стали неприйнятні для Люфтваффе і Рейху. Тому ми звертаємось до вашої честі. Боже, яка підлість! То кому ж тепер можна вірити? Побачив би ти, Карле, які були на похороні скорботні обличчя у Герінга і особливо у Мільха. Ще пак, давні фронтові друзі. І про мови. Про мертвих не говорять погано. Ну, гаразд, досить. Мовчи про те, що почув, якщо тобі дорога твоя шкура. Гуго полетів у Сицилію, а Карл ще довго був у поганому настрої. З кумирів, яким він сліпо поклонявся, почала облазити позолота. Як же це так, розмірковував Карл. Всесильний націй номер 2 заради свого престижу не схотів врятувати від загибелі фронтового друга. Невже в гонитві за висотами кар'єри треба цілком втратити людську порядність і уподібнитись пацюкам у скляній банці, які пожирають один одного? Мабуть, чутки про те, що Герман Герінг казково розбагатів завдяки перемогам німецької зброї, не були вигадками, що ганьбили велику людину. А заради чого він, Карл фон Ріттен, ризикує своєю шкурою у кожному виліті? Заради великої Німеччини? Казкового раю для німців з порядками прусської казарми? Чесно кажучи, в цю казку він не дуже вірив. Але поки Вермахт володів стратегічною ініціативою, і їхні справи йшли добре, такі роздуми, якими Карл не став би ділитись ні з Гуго, ні з Ервіном, навідували його нечасто. Настав березень. Сонце почало припікати по-літньому. Засмаглі льотчики цілими днями лежали під парасольками на березі затоки. Коли б не рідкі візити англійських літаків-розвідників, можна було б подумати, що війна закінчилась. Добре, якби командування зовсім забуло про нас, мрійливо сказав Ервін. Хай воюють інші. А я б до кінця війни гріла тут черево на сонечку. Але соняшним ваннам і водним процедурам незабаром було покладено край. Начальство, виявляється, пам'ятало про них. Вже сутеніло, коли Ервін Штімерман приїхав з аеродрому.
Біля входу в їдальню він зустрів засмученого Хенська, від якого тхнуло шнапсом. «Що з тобою, Гансе?» – здивувався Ервін. «Нам наказано готуватись до перебазування в Європу». «Добре було б тепер потрапити у Францію», – мрійливо мовив Ервін. «А на Східний фронт не бажаєте, гер оберлейтенант?» «Ми солдати», – зітхнув Ервін. «І до наших бажань прислухаються не більше, ніж до нарікань коней, коли вантажить поклажу навоза». І от знову розжарені літаки стартували в пекуче повітря пустелі. Всього лише кінець квітня, але спека досягла понад 40 градусів у затінку, а на сонці мало не 60. По випаленій дощенту пустелі стовпами бродили курні вихори. В кабіні металеві предмети обпікали руки. Без рукавичок не вдержати ручку керування. Комбінезон мокрий наскрізь, очі під окулярами заливав піт. Прохолодніше стало лише тоді, коли піднялися на висоту 4 кілометри. В голубому серпанку назавжди сховався плоский африканський берег. Зник континент, про який у дитинстві мріяв Карл фон Ріттен-молодший у батьковому кабінеті, обвішаному ритуальними масками і зброєю чорношкірих. Йому так і не довелося побувати в савані і екваторіальних лісах, де колись полював барон фон Ріттен-старший. Авіагрупа підполковника Келленберга з багатьма проміжними посадками перетнула Середземне море, Грецію, Болгарію, Румунію, Трансністрію, окуповану Румунією, радянську територію, і 2 травня приземлилася на польовому аеродромі Джанкой у північному Криму, неподалік від Перешийка. Тепер їхня авіагрупа увійшла до складу 4-го повітряного флоту, яким командував генерал фон Ріхтгофен. Розділ 11. Літня спека висушила траву і землю. Після запуску моторів гвинти гнали задушливі клуби пилюги. Розвертаючись перед вирулюванням зі стоянки літаків, Карл обдав курявою вартових, що знемагали у спеці у розжарених стальних шоломах. Рятуючись від пилюги, вони сховались за стінками кулеметного гнізда, викладеного із мішків з піском. З порухів їхніх губів Карл зрозумів, що йому шлють прокляття. Але солдатів можна було зрозуміти. До мокрих від поту облич пил враз прилипав і стікав брудними патьоками. Через свіжий східний вітер старт виклали так, що злітати довелося на Азовське море. Крута хвиля скаламутила воду біля глиністих берегів, надавши їй кольор кави. Однак і далеко від берега море мало білясте забарвлення, зовсім не схоже на ультрамарин середземноморської води. Вода в Азовському морі буває блакитною лише на польотних картах, подумав Карл, глянувши на планшет. Зібравшись у групу, перетнули Перекопський перешийок і опинились над блакитною чорноморською гладінню. У порівнянні з нею вода в Азовському морі здавалася болотною. Важко завантажені Ю-88 приповзли через Каркініцьку затоку з боку Скадовська. Мастершміти пристроїлись ззаду і зверху. Після нетривалого польоту внизу позначилась лінія фронту, де дивізія Манштейна тупцювала з жовтня 41-го року. 2 штурми Чорноморського Вердена, здійснені у жовтні і грудні, захлинулись у власній крові. Не допомогли і жорстокі репресії, які фюрер застосував до командування. Російські матроси і солдати стояли на... Тепер німецькі війська готувалися перейти у 3-й штурм, підготовка до якого тривала понад 5 місяців. Підкидали підкріплення, підвозили важкі облогові гармати. Щоб відбити їхній наліт, росіяни підняли всю винищувальну авіацію, що базувалася на аеродромі мису Херсонес. В повітрі над північною бухтою і підступами до неї стало тісно. З кількома десятками юнкерсів і мистершмітів змішались радянські яки, І-16, гути, як німецькі льотчики охрестили швидкісні міг-3. Бій не вдався. Принаймні, він відбувся не за німецьким сценарієм. І з цієї жахливої бійки, про яку не хотілося згадувати, повернулись не всі пси.
а на літаючому решеті, на яке перетворився його майстер Шмідт, що кілька разів був атакований радянськими винищувачами. Механік, оглядаючи літак, пригнічено хитав головою. Його чекала велика робота. На аеродром приїхав розлючений Келленберг, якому командир ескадри тільки надав прочухана за погане прикриття юнкерсів. Він зник на капе, гучно хряпнувши дверима. За час нашої відсутності радянські льотчики навчились воювати. З прикрістю констатував Карл, утираючи обличчя вологим підшоломником. А тут командири жаркіші, ніж в Африці, зауважив Ервін, застібаючи прилиплий до спини комбінезон. Я вже відвик від таких колотнеч. У всякому разі початок багато обіцяє. Карл жадібно затягнувся сигаретою. Помітив, що в повітрі стало більше яків, і літати вони прагнуть парами, а не трійками, як літали раніше. Та й віражити стали менше, додав Ервін. Я помітив, що росіяни почали охоче йти на вертикаль. Прибіг посильний. Пане капітан, підполковник Келленберг запрошує особовий склад на КП для розбору бойового виліту. Ходімо, зітхнув Карл і вибив щиглим сигарету із мундштука. Зараз він нам пригадає не тільки сьогоднішні, але й всі минулі гріхи. Влітку 42-го року розгорнулися запеклі бої на півдні Росії. Німецькі війська перейшли в наступ під Харковом і у Криму. В повітрі ініціативу продовжувала утримувати німецька авіація. В Криму, незважаючи на чисельну перевагу німців, радянська авіація вела активну бойову діяльність, намагаючись зробити все можливе, щоб полегшити становище обложених захисників Севастополя. Останніми днями радянські льотчики не давали спокою гончим псам і на землі. Дізнавшись про місце їхнього базування, на аеродром зробили нічний наліт бомбардувальники далекої дії ДБ-3Ф. Услід за ними навідалися П-2, а потім частими гістьми стали штурмовики Іли. Ці літаки, закуті в броню, просували гарматно-кулеметним вогнем стоянки літаків і землянки. Вони випускали реактивні снаряди, викликаючи жах у солдатів, що ховались у щілинах. Вночі пиляли нерви легкі нічні бомбардувальники У-2, що висіли над ними від вечірньої до вранішньої зорі, шпурляючи бомби навіть на спалах цигарки. Як тільки їх не обзивали, і кульгавими воронами, і літаючими тракторами, і черговими унтерофіцерами, та легше від цього не ставало. У Криму Карлові страшенно нещастило. Тось і прихильна фортуна почала показувати свою потилицю. Його загін затопив 4 літаки і 3 льотчиків, збивши всього лише 2 радянських літаки. І це тоді, коли поряд із ними билася знаменита винищувальна ескадра Люфтваффе «Мельдерс». Сердитий, заспаний Карл ще не оговтався від прочухана, який йому дав Келленберг. Він неохоче йшов у штаб одержувати завдання на льотний день. Йому сьогодні найменше хотілося зустрічатись із командиром авіагрупи. Той ходив похмурий і злий, як пес на ланцюгу. За втрату 6 юнкерсів із групи, що літали на Севастополь, йому затримали подання на полковника. Головним винуватцем він вважав фон Ріттена, що не зумів відбити удар ворожих винищувачів. Біля штабу Карл зустрів Ервіна Штімермана, який щойно повернувся з Асканії-Нова, де начальство вручило йому залізний хрест першого ступеня. Він був у піднесеному настрої. «Поздравляю», – сказав Карл, побачивши на грудях приятеля нову нагороду. «Дякую, дякую. А ти чого такий похмурий?» «Це не на тебе звалилася балка в бліндажі під час нічного бомбардування?» «Ні, на мене звалилось дещо гірше, немилість начальства». «А, тоді зрозуміло». Третій штурм Севастополя почався 2 червня. Ціною значних втрат і великих зусиль німецькій авіації разом з артилерією вдалося подавити єдиний аеродром в обложеному місті, розташований на мисі Херсонес. Наприкінці червня захисники Севастополя залишилися без авіаційного прикриття. В розпал штурму радянської морської бази авіагрупу Келленберга
несподівано перекинули під Харків, де точились запеклі бої. Карл фон Ріттен прокинувся за 2 хвилини до призначеного часу, наче всередині в нього спрацював якийсь таємничий будильник. З недавніх пір він почав помічати, що в нього з'явилось загострене відчуття часу, яке не полишало його навіть у вісні. З усиллям волі він струснув лінощі і розслабленість, що налягли на нього. Усівшись на плед, розстелений у затінку літакової площини, оглянувся по боках. По пшеничному полю, неподалік від стоянки літаків, бродив Руді Шмідт. Його чоботи ламали стебла, втоптували в землю колосся з неналитим зерном. Руді час від часу нахилявся і фінським ножем зрізав волошку. Помилувавшись яскраво синіми пелюстками, клав квітку до букету. Пшениця була густа і надиво чиста, майже без бур'яну. Неабияких зусиль, мабуть, коштувало виростити таку ниву у воєнний час, коли чоловіків із сіл повністю вимила мобілізація. Щоб зібрати букет волошок, льотчик витоптав майже 500 гектарів хлібного поля. «Хіба міг Руді дозволити собі таке у Фатерлянді?» – думав Карл, спостерігаючи за підлеглим. «Ні, Руді Шмідт привчений до порядку і дисципліни з дитинства». Карл мимохідь згадав балтійський курорт Раушен. Повертаючись під пилою компанією із Гаштета, проходили повз міський сквер. Ельза, приятелька Руді, спіткнулась і впала на низенький символічний парканчик. Руді поспішив до неї на допомогу в обхід через хвіртку, бо як дисциплінований німець знав, ходити належить по асфальту, а не по газонах. А в Росії Руді Шмідт байдуже топтав пшеницю. Зібравши букет, він повернувся до лісопосадки, де біля викошеної ділянки поля стояли месершміти, накриті маскувальними сітками. Дбайливо розстеливши носову хустинку, льотчик сів на неї у затінку крила винищувач. Дістав із планшета фотографію молодої усміхненої жінки із тонкими брівками і поставив її біля щитка шасі. Вклав букетик у стріляну гільзу від авіагармати «Ерлікон» і побожно поставив перед фотографією. «Не чекав таких сантиментів від цієї бестії», – знизав плечима Карл фон Ріттен. «Сьогоднішній Руді зовсім не був схожий на вчорашнього, який, повертаючись з невдалого полювання, розстріляв боєкомплект по натовпу біженців. А Руді Шмідт, поглядаючи на фото нареченої, виводив вічним пером готичні завитушки. «Дорога і ніжно кохана Гретхен, поздравляю тебе з днем народження. Жаль, що я не побачу вогників 19 свічок над святковим тортом. Мрію про скору зустріч, Люба. У нас справи чудові. Фюрер незабаром приведе нас до остаточної перемоги. Я радий, що вирвався з африканського пекла. Та й робота тут серйозніша. В ній досягаю успіхів. Мене представили до німецького хреста. Вчора відправив посилку. Сподіваюсь, ти будеш рада мережевим і чорнобуркам». Вибравши гарну волошку з букета, Руді вклав її в конверт і враз змінився. Немрійливість. Холод в очах, в кутиках рота прорізались жорсткі зморшки. Підвівся з-під крила, видавши тевтонський рик. «Гроз! Скільки можна валятись, дияволе неумитий? До мене!» Механік, який спав під сусіднім крилом, очманіло схопився, стукнувся головою об обшивку. «Бігом на польову пошту відправ листа», – наказав Руді і поглянув на годинник. «До виліту 27 хвилин, через 12 хвилин бути біля літака. Слухаюсь», – гаркнув механік, ставши по стойці струнку. Поки Руді ховав у планшет фотографію, Гросс, важко гупаючи під кованими чобітьми, помчав на край лісопосадки. З сусіднього гаю, де ховалася батарея 88-мм зеніток, долинули трелі. Для голосистих курських солов'їв червнева ніч була коротка. На спів солов'я відгукнулася зозуля. «Скільки мені літ залишилося жити?» – загадав Карл фон Ріттен.
прокувала щедра російська птаха. «Красиво брешеш», – усміхнувшись, похитав головою фон Ріттен. «Хто ж на війні так довго живе? Тут протягнути б будь-яку половину». Прибіг захеканий Гросс. Доповів: «Герр-лейтенант, листа відправлено». Фон Ріттен подивився на хронометр, подумки похвалив обер-єфрейтора за точність, але нічого не сказав. Так і належить солдатові фюрера. Час було готуватись до виліту. Підвівся з літакового чохла і попрямував до бачка з водою. Механік випередив його, подав мило і чистий рушник. Скинувши до пояса комбінезон, фон Ріттен оголив треноване, вкрите африканським загаром тіло. «Ну і міцний же наш штафель», – капітан оцінив механік, поливаючись кухля на спину і плечі, що бугрилися м'язами. На шиї у фон Ріттена висів на золотому ланцюжку амулет – ікло тигра, якого вбив Карл фон Ріттен-старший у джунглях Бірми. Штафель капітан вірив: амулет, пам'ять про батька, приносить удачу, і ніколи не розлучався з ним. Освіжившись, фон Ріттен застебнув блискавки комбінезона і натягнув на шовковий підшоломник задубілий від поту коричневий шоломофон. Розпорядився. «По літаках», – сказав напівголосно, але його кахоплена іншими голосами покотилася луною вздовж стоянки. Ніби порив вітру підхопив Руді Шмітта з-під літака. Штовхнувши ногою арліконівську гільзу з букетом волошок, він ускочив у кабіну і, стиснувшись, мов бойова пружина, приготувався до старту в чуже небо, повне несподіванок і смертельно небезпечних сюрпризів. «Браво, Руді», – подумав фон Ріттен. «Що не кажи, а лейтенант Шмітт – чудовий вояка, справжній гончий пес». Було літо 1942 року. Кульмінація перемог німецької зброї. Фон Ріттен, як і багато хто з його колег, вважав, що тепер аж до передгір'їв Кавказу росіян немає реальної сили, здатної стримати натиск їхніх броньованих угруповань. «Сьогодні для нас співають російські соловії», – радів фон Ріттен, «а завтра почуємо, як кричать індійські павичі». Льотчики з авіагрупи «Гончі пси» уже бачили, як на видноколі сріблом вилискував широкий Дон. Карл фон Ріттен тріумфував. Збувалось те, про що мріяв з дитинства. У нього є слава, шана, ордени. Але ще не закінчились бойові дії, їх чекали нові подвиги, остаточна перемога і заслужені нагороди. Земельні наділи, маєтки, натовпи східних рабів. «Побачимо, що скаже Луїза, коли ми закінчимо війну», – думав він про незговірливу дівчину. Над лісопосадкою спалахнули дві зелені ракети. «Запуск», передав по радіо фон Ріттен і натиснув на кнопку стартера. Невдовзі пихато впевнений у перевазі над будь-яким ворогом, він вів загін винищувачів на схід. У зграї гончих псів він почував себе господарем чужого неба. Диміли підпалені танки і автомобілі. Жарко палахкотіла на пні достигла пшениця. Плями гару, наче проказа, розповзалися по золоту незібраних полів. Гарячий придорожній пил, здійнятий військовими колонами, піднімався вгору на сотні метрів, перемішуючись із гірким димом горілого металу і некошених хлібів. Щоб визначити у димно-курній імлі свої це війська чи ворожі, треба було знижуватись майже до бриючого польоту. Своїх Карл фон Ріттен визначав по тупоносих грузовиках «Бюсінг», по камуфляжу на танках Т-3 і Т-4, по роз'їздах мотоциклістів, які мчали попереду колон. Якщо ж у колоні, що рухалась, майже не було танків, а автомобільний потік складався із ЗІСів і Фордів, це були росіяни. Крім того, на обочині доріг уздовж всього потоку російських військ тяглися підводи із біженцями, їхали трактори з причіпним інвентарем і гнали колгоспну худобу. Відступаючи з сила селена військ, техніки біженців, величезні отари і череди скупчувались на донських переправах, і тоді прилітали юнкерси, щоб мішати кров із землею. Першого досить відчутного удару по наступаючих німецьких частинах завдали війська Брянського фронту. Вони зупинили німецький наступ, міцно закріпившись на східному березі ріки Воронеж. Під Воронежем
Карл уперше побачив із повітря на власні очі залп радянських «Катюш». З узлісся вихопились незлічені язики полум'я і стрімко понеслись до німецьких позицій. Місце, по якому було завдано удару із гвардійських мінометів, заволокло вогнем і димом. Коли дим розвіявся, там стало видно декілька гектарів випаленої землі і кістяки згорілої військової техніки. Над передбачуваними позиціями дивізіону «Катюш» закружляли літаки-коригувальники «Хенкель-126», «Фокке-Вульф-189», але всі їхні старання, як виявилось, були марні. Росіяни встигли змінити вогневу позицію і надійно замаскуватись від повітряного спостереження. Захопивши західну частину міста Воронежа, німецькі дивізії розвернулись на південь, наступаючи вздовж правого берега Дону на Богучар і Кантемирівку. Далі, на південний схід від цих населених пунктів, уже починалась Сталінградська область. Відтоді, як авіагрупа Келленберга прибула під Харків, у ній постійно отирався непоказний чоловічок із лисячою мордочкою, який мав звичку совати її в усі дірки і шпарини. Цей тип був із Міністерства пропаганди, і доктор Геббельс наділив його досить високими повноваженнями. Миткий коротун, обвішаний фотоапаратами з кишенями, набитими блокнотами, встигав скрізь. І на передполітний інструктаж, і на розбір бойових вильотів. Карл боявся, щоб він ненароком не вліз до нього зі своїм фотоапаратом у нішу шасі на зльоті, чи не потрапив кому-небудь під гвинт. Льотчики попервах бундючились перед його об'єктивом, а потім звикли і перестали звертати увагу. Під час боїв на підступах до Сталінграда він зник. А далі в ілюстрованих журналах «Адлер» і «Люфтвельт» замелькали усміхнені обличчя пілотів з авіагрупи «Гончі-пси» на фоні вищурених собачих морд, намальованих на капотах моторів. Головним героєм, зрозуміло, був Карл фон Ріттен, безстрашний штафель-капітан гончих псів. От вони з Ервіном умиваються з відра біля колодязя, і їм подає вишиті рушники Ельза, офіціантка з офіцерського казино, вбрана в український національний костюм. От вони під площиною їдять мед у щільниках, дістаючи його ножами з солдатського котелка. От Карл сидить у кабіні винищувача з сигаретою в зубах, а ось він повернувся з бою в наскрізь промоклому комбінезоні. «Оце так ховрашок!» – захоплено вигукнув Руді Шмідт, побачивши свій портрет в Адлері. «Гарно зробив нам рекламу». Коротун, якого пілоти прозвали «Ховрашком», встиг побувати і в групі юнкерсів. На знімку у тому журналі веселі життєрадісні хлопці, що повернулися зі штурмівки. Вони раді, що повернулися щасливо з Донської переправи, де повітря було чорне від диму розривів і снарядів російських зенітних автоматів. Ці хлопці не бачили трупів убитих. Вони були інтелігентними вбивцями, які не бруднили руки у крові жертв, а розстрілювали їх на відстані. На війні їхня робота мало відрізнялась від полігонної роботи в мирний час. Виявив ціль, наклав на неї перехрестя прицілу і натиснув на гашетку, а далі виводь із пікірування і щезає у блакитному небі. Ніяких зайвих емоцій, ніяких докорів сумління. Головне – не напоротись на зенітний снаряд і уникнути зустрічі із російськими винищувачами. Кожен їхній виліт був пройнятий спортивним азартом і наближав до бажаних нагород, а незначний риск лише п'янив, як шампанське. Чим далі німецькі війська посувались на південний схід, тим рідше зустрічалися у повітрі радянські літаки. Після розсуші бомбардувальники вже не потребували, щоб їх прикривали винищувачі. Донські переправи охороняли тільки зенітки. Німецьким льотчикам у середній течії Дону було надано цілковиту свободу дій. Гончі пси тепер вилітали тільки на вільне полювання. Вони невпинно гасали над задонськими селами і станицями, вишукуючи зв'язкові У-2, що повзали біля самісінької землі, або транспортні Дугласи і ТБ-3. Одного разу Карл фон Ріттен мало не загинув, атакуючи тихохідний Русфанер. Вийшовши з-під атаки зворотом під нього, У-2 метнувся до високого